поступила інформація, що знову ж таки по тій самій схемі на студентських дільницях буде використовуватися засоби впливу на виборців. Це мали бути спеціальні позначки в куту клітинки виборчої напроти кандидата. Ми відвідали, нам вдалося відправити спостерігача, оскільки в нас по виборці на студентських дільницях не було спостерігачів. Нам вдалося одного спостерігача на одній дільниці розмістити, інші наші колеги теж розмістили по інших дільницях. На жаль, ми від них інформації не отримали, що вони там побачили. Тому ми можемо сказати тільки по одній дільниці номер 507, яка розташована в третьому гуртожитку. Отже, там ми за результатами проголосували 86 осіб. За кандидата Каспрука проголосувало 346, за кандидата Михалішина 177, відповідно 42,21%. З цих, які були за кандидата Михалішина, ми виявили 48 бюлетенів з відповідними позначками. У квадратику біля голосування, а саме перевернуті символи W англійська, V-символ та коса лінія. Ось ви можете бачити фотографії, де атипова розміщена галочка, зміщена від центру біля кута. Зараз ми покажемо декілька фотографій. Бачите, маленька галочка біля верхнього кута, теж галочка біля правого кута, зміщена в праву сторону. Праву сторону в куту зараз. На жаль, відео в нас якісного немає, але нашим спостерігачам нараховано таких 48 бюлетенів, що становить 27% від тих, хто проголосували за кандидата Михалішина. Також на цій дільниці було зафіксовано спостерігачами близько 10 випадків фотографування. Тобто це те, що спостерігачі бачили, вони чули звук, вони чули спалахи фотоапаратів. Є всі підстави вважати, що були так само більше фактів фотографування.